Власне, алгоритм, який зараз буду розповідати, він називається алгоритмом тунельних Шемса. Значить, історія яка? Він був запропонований у суттєво більш складному варіанті, ніж то, що я буду розповідати, ще у 1891 році. Це Альберто Тунеллі. От, в такому вигляді він потрапив до підручників з теорії чисел, і от у Деніела Шемса був такий підручник, він це алгоритм знав, але потім він віддав свій підручник комусь і намагався згадати, що ж то там був за алгоритм. І у 1973 році, намагаючись згадати алгоритм, який запропонував Тунеллі, Шемс сформулював його в суттєво більш простому вигляді. Ну і тому наразі це алгоритм Тунеллі Шемса. От, для того, щоб цей алгоритм сформулювати, щоб зрозуміти, що там за чорна магія, мені знадобиться декілька лемми і декілька фактів з тої чисел, які ви більш-менш повинні пам'ятати. Так, перше. Чи пам'ятаєте ви, що у нас мультиплікативна група за модулем Т? Циклічна. Вона породжується одним елементом G. Так? Цей елемент G є квадратичним лишком чи квадратичним не лишком? Не лишком. Не лишком, тому що квадратичні лишки за модулом, як ви пам'ятаєте, при множенні дають квадратичний лишок. Тому степенями G ми тоді не породили усі. Отже, маємо, що G це в нас буде квадратичний не лишком. Більш того, якщо у вас взяти G у парні степені, то це будуть усі можливі квадратичні лишки. А якщо взяти G у непарні степені, то це будуть усі квадратичні не лишки. Згадали? Було таке? Добре. Якщо елемент А – це G в степені T, ну, за модулом T, звісно. Як знайти порядок елементу А? Так, просто нагадую. Формула, яка працює в двійній циклічній групі, зокрема у ZP і зірочка. Порядок елементу А – це буде розмір групи, тобто P мінус 1, поділити на найбільший спільний кратник, найбільший спільний дільник вашої степені та розміру групи. От. Ну, власне, якщо ви вже в степені Т ще піднесете в цей степінь, то там все поскорочується, залишиться P мінус 1, як і повинно бути. От. Значить, це факти, я їх от наразі без доведення навожу, ви повинні знати, що я знову роблю. Так, тепер те, що нам потрібно з доведенням, тому що цього ви навряд чи минулого року робили. Лема перша. Нехай А це в нас елемент ZP зірочка. І Z – це А в степені D за модулом P. Де, ну, власне, я цією нотацією користуюсь за помовченням, то P мінус 1 – це у нас розкладається на 2 в степені S і D, де D не пар. І ось це саме це D. Ну, А в степені D, так? Так от, якщо А квадратичний не лишок, то порядок числа Z дорівнює 2 в степені S.
А якщо А – квадратичний лишок, то порядок елементу Z є дільником числа 2 в степені S плюс 1. Фактично, що нам каже ця лема? Що якщо у вас є ось таке відображення, так А переходить О в степені D, то воно половину елементів переведе у елементи порядку 2 в степені S, а іншу половину у елементи меншого порядку, причому це може бути довільно менший порядок. От. Але якщо А квадратичний лишок, то в жодному випадку не одержите після піднесення у степені D порядок 2 в степені S мінус 1. От, ну доведення, ну технічне насправді. Ну, якщо А квадратичний не лишок, то це вже в степені 2Т плюс 1. Для якогось Т. Так? Відповідно, Z у нас буде вже в степені D помножити на 2Т плюс 1. Де D непарне число і 2Т плюс 1 непарне число. Згодні? Тоді порядок Z це буде P мінус 1, ну давайте одразу напишу, що ладно. Значить, P мінус 1 на найбільший спільний дільник P мінус 1 і ось цього числа. А P мінус 1 це 2 в степені S помножити на D. І що ми бачимо? Що ось ці два числа діляться на D, а потім тут залишається 2 в степені S, а тут якесь непарне число. Відповідно, жодного іншого спільного дільника, окрім D, в цих чисел немає. Відповідно, ось це все дорівнює D. А P-1 розділити на D, ну це точнісінько 2 в степені S. Згодні? Ну і так само. Якщо А це вже в степені 2Т, так? Тобто якщо А квадратичний лишок, ми маємо, що порядок числа Z це знову буде P-1 поділити на найбільший спільний дільник P-1 і число D помноженого на 2Т. І ось тут бачите, що у вас буде D спільний множник і тут є ще двієчка. Тобто ще щонайменше одна двійка буде спільним множником. От, спільним дільником, так. І те може в свою чергу бути ще якомога більше парним. Якомога. Добре, кажу. В общем, те може поділяти ще на якусь кількість двійок, які також будуть виноситись одне мене. У якості найбільшого спільного дільника. От. Тому тут буде якесь число 2 в степені r, де r буде строго менше за s. Обов'язково. Бо одна спільна двійка точно є. Тому R не може перевищувати S мінус 1. Але може бути якимось меншим числом. Мен? Ну, а всі 2 в степені R є дільниками 2 в степені S мінус 1. Згодні? Не знаю. Помишіть полочки. Добре, доведення прибираю тоді. Залиш місце, потім не пишеш. Лема 2. Якщо в нас є число Z, якого порядок це 2 в якійсь степені, число ZK, яке дорівнює Z в степені 2 в степені K за модулом 2, то як ви думаєте, який порядок має число ZK?
Ну, пропустіть. Ну, я це навіть доводити не сильно хочу, тому що ну, берете число Z, берете множину усіх його степенів. Так? Це буде циклічна підгрупа ось такого розміру. Так? І Z буде її генератором. Відповідно, можна одразу ось цю ну, властивість нашу використати, так? Чи якщо у вас є генератор в степені, який найбільше спільний дільник цих двох чисел? Ну, 2R. Ні, 2 в степені H все ж таки. А, найбільше дільник. Так. Ну і маєте тут зверху 2 в степені R, знизу 2 в степені K. Та-дам. І все. Тобто, ну це на рівні майже очевидних фактів, але його треба сформулювати красиво, щоб потім ми на нього посилалися. Так, і давайте третя лема. Нехай у вас є два числа У і В, які мають однаковий порядок 2 в степені К плюс 1. Тоді добуток цих двох чисел має порядок, який є дільником числа 2 в степені К. Тобто добуток цих чисел точно має менший порядок, щонайменше вдвічі менший, а може мати ще більш менший. Доведення. Ну, знов таки, з того, що ми знаємо, чому дорівнює порядок, дивіться, у вас нехай У – це G в степені альфа-1, де G – це генератор вашої групи, так? От. Маємо, що порядок У, який 2 в степені s на d поділити на найбільший спільний дільник 2 в степені s, d і альфа 1, виявився рівним 2 в степені k плюс 1. Про що це свідчить? Що у вас, по-перше, скоротилось d, так? По-друге, у вас скоротилось деяка кількість двійничок. Тобто маємо, що число альфа 1 дорівнює d, бо інакше воно не скоротиться. 2 в степені s мінус k мінус 1, бо саме стільки двійок треба скоротити, щоб 2 в степені s перетворилось на 2 в степені k плюс 1. І якесь число бета 1, про яке зараз можна лише сказати, що воно непарне. Чому непарне? Тому що якщо б було парне, то в нас би двійок ще більше скоротилося. Само я можу стверджувати, що число V, оскільки воно має такий самий порядок, то це буде G в степені альфа 2. А чому без B не можна? Що? Без B чому не можна? Ну, B. Да. Чомусь дорівнює. Ми не знаємо нічого. Ну, а можна ж без B? Ну, просто якщо ми підставимо, то у нас... Ми ж не знаємо, що таке число U. Не знаю. Таких чисел багато. А хто скаже, скільки існує чисел заданого порядку? Функція. Фі цього числа, тобто 2 в степені k. Ти не знаєш, яке саме з них дорівнює у. Тому бета 1 – це довільно підходяще натуральне число. Ну ще раз, нам зараз важливо лише, що воно не парне. Там є ще якісь обмеження, здається. От. Значить, ну і альфа 2 це також буде d помножити на 2 в степені s мінус k мінус 1 на бета 2. Де бета 2, так тут бета 1, бета 2, воно також не падає.
Але що буде, коли ви перемножите числа У і В? У нас буде G в степені альфа 1 плюс альфа 2. Звоню. От, а G в степені альфа 1 плюс альфа 2 – це G в степені D на 2 в степені S мінус K мінус 1 на бета 1 плюс бета 2. А бета 1 плюс бета 2 – це сума двох непарних чисел. Відповідно, це парне число. І ти не можеш написати, що це буде G в степені D на 2 в степені S мінус K і на якесь ще число гамма, про яке я взагалі нічого не знаю. Може бути парне, може бути непарне. Але ось цього вже достатньо, щоб сказати, що якщо я підставлю цей вираз у формулу для порядку, то тут пропаде щонайменше ось ця одиничка. Якщо гамма не парна. Якщо гамма парна, то тут кількість одиничок починає ще зменшуватися. На? Тобто ще раз. Серед те, що ми зафіксували цей порядок 2 в степені k плюс 1, ми можемо стверджувати, що як степені генератора U і V мають степені ось такого виду. От, і коли ви їх перемножите, то ці степені додаються, і за рахунок того, що ці дві частинки були непарними, а ці дві однаковими, ну, виявляєте, однакова частина помножити на парне, відповідно, тут буде на одну степінь вдвічі більше. Відповідно, порядок цього числа буде вдвічі менше, що не менше. А якщо гамма виявилась парною, то ще вдвічі, 4, 8, 16 і так далі разів. От. Да? От. Ну, десь тут треба сказати, що в нас... Гамма завжди парна? А? Гамма завжди? Гамма ми не знаємо яка. Це сума двох непарних чисел, бета 1. Ну, точніше так. Бета 1 плюс бета 2 дорівнює 2 гамма, все, що ми знаємо про гамму. Вона може бути парна, може бути гамма. 2 гамма буде парна. Так. Ну, а я цю двійку, я її одразу в цей степінь вписав. Бо тут було мінус 1, а тепер просто з мінус К. От. Да? От. І от за рахунок цих трьох лем можна побудувати таку схему обчислень, яка починає з А в степені D, де А наш квадратичний лишок, з якого треба корінь. І потрошки доходить до правильного квадратного кореня. Ну, це, власне, є сам алгоритм. Так. Щоб не переплутати. Значить, дивіться, алгоритм. Що він робить? На кожному кроці алгоритм робить декілька ітерацій, заздалегідь не можна сказати скільки. На кожному кроці алгоритм обчислює таку четвірку. Значить, у нас порядок Z буде дорівнювати 2 в степені R. Порядок W буде дільником числа 2 в степені R мінус 1. А X квадрат буде дорівнювати A помножити на W за модулом P. І алгоритм буде протягувати R від початкового значення S до нуля. Ну, до одиниці, насправді, до нуля не встигне. От.
Чому до одиниці? Тому що якщо порядок W є дільником 2 в степені R мінус 1, а R дорівнює одиниці, то це число дорівнює 1. Відповідно, порядок W дорівнює 1. А в якому випадку порядок W дорівнює 1? Коли W 1. І тоді звідси W зникає. А ви обчислили X, який в квадраті дорівнює A. Туди ж. Саме те, що ми хотіли обчислити. От. Ну і як це робиться? Так, в мене 7 кроків. Так, можна я тут все приберу? Я сподівався, що я втиснусь. Ну, у вас перед очима ламики, так? Я буду на них посилатися завжди. І так, дивіться. Хочу написати це. Значить, крок перший. Треба знайти квадратичний лишок B. Замотуємо B. І обчислити Z, це B в степені D за модулом D. За лемою 1 порядок числа Z буде 2 в степені S. Зробимо. Тут десь відокремлюсь для коментарів. Чому я цей рядочок виділяю окремо? Тому що це передобчислення. Ви його можете зробити один раз, якщо працюєте з даним модулом B. І зберігати просто все. От. Далі. Я кажу, що R буде дорівнювати S. X буде дорівнювати A в степені D плюс 1 навпіл. І W буде дорівнювати A в степені D. Ну, а можна щось? Що робить алгоритм? Числюю А, шукаю... Корінь за. А, корінь за. Ну, ми ж алгоритми числення квадратних коренів збираємо. Да. Всі операції з А, відповідно, за модулем P, я просто забуваю. Так. Щоб, ну, тепер бачите, оскільки в нас А повинен бути квадратичним лишком, так, то порядок W є дільником 2 в степені S мінус 1. Так? R ми поклали S, відповідно, наші умови поки що виконуються. От. Якщо X піднести до квадрату, буде A в степені D плюс 1. А W це A в степені D. Множимо на, одержимо A в степені D плюс 1. Тобто оці стартові умови повністю нас задовольняють ось тут. Згодні? От. Більш того, якщо ви згадаєте ну, третій випадок, так, 8k плюс 1, то ну, у нас оце число у корені фігурувало. Тобто ми від нього нікуди не підемо. Але далі все стає суттєво простіше. Значить, поки W не дорівнює одиниці за модулом B, треба виконати такі дії. По-перше, знайти порядок W. То таке мінімальне число m, що W в степені 2 в степені m, це буде одиниця за модулом m. Як знайти це число m? Квадрат, в квадрат, в квадрат, в квадрат. Так. От. Тобто m знаходиться просто шляхом послідовного піднесення W до квадратів. В квадраті, потім ще раз, ще раз, ще раз. Знайшли таке. От. Ну, тобто. Просто встановили, що порядок W це буде 2 в степені. Після чого починаємо переобчислювати z. Значить, спочатку z
беремо 2 в степені r мінус m мінус 1. Так, ну, звісно, все забудемо вперед. І x множимо на tz, яке вийшло. Потім z ще підносимо до квадрату. І тепер вже дубль v множимо на це z. Значить, що ми зробили фактично? Ну, ось цей перехід необхідний для того, щоб x в квадраті все ще дорівнював w помножити на a. Тому ми спочатку зробили таке z, а потім піднесли його до квадрату і помножили його до w. Так? От. Тепер, от у цьому рядочку. Чому буде дорівнювати порядок z? Ну, фактично, ми взяли z і піднесли до степені 2 в степені r мінус m. Ну, тут r мінус m мінус 1, а потім ще раз до квадрату. Тобто буде r мінус m. Так? От. І за лемою 2 в цьому випадку був у нас у z порядок 2 в степені r, а стане порядок 2 в степені r мінус r мінус m. О, точнісінько, 2 в степені m. Але ж у нас у W мало порядок 2 в степені m. І тепер, якщо ви берете два числа, у яких порядок 2 в степені m, і множите їх, то в результаті виходить, що порядок числа W за лемою 3 буде дільником числа 2 в степені m мінус 1. Тобто був порядок W 2 в степені m, став не більш, ніж 2 в степені m мінус 1. Тобто ви зменшили порядок W. Ну, все добре. Більш того, бачите, у вас z має порядок 2 в степені m, W є дільником 2 в степені m мінус 1. Ну, то фіксуємо, що m – це наше нове r. Так, ну а ця рівність зберігається, тому що ми спеціальним чином помножили z на W і на x. Ось. Ну і все, порядок W зменшився. Якщо ви ще не одержали одиницю, знову проганяємо цю биту. Порядок W знову зменшується. Потім знову, потім знову. Врешті-решт одержуєте, що порядок W дорівнює одиниці. Ну і після цього повертаємо значення плюс-мінус x. Так. Значить, ну що про це алгоритм можна сказати? Ну, погодьтесь, він не тривіальний. Тобто, ще загальна схема, вона, ну так, з малої теореми Ферма випливала майже там, прямолінійно. Тобто тут здогадатися, що така послідовність дій. Вона дасть про те, що ви бажаєте, ну, не знаю. Ну, я не Шенкс, я не Тунеллі, для мене це дивовижно. Складність. Чи, по-перше, які операції взагалі використовує цей алгоритм? Подивіться. Множення, піднесення до степеня. Ось тут на початку два єдині піднесення до степеня. Так? А далі це або квадрати, або множення замкнення. Тобто алгоритм Тунелі Шенкса виграшно відрізняється від загальної схеми здобування квадратних коренів тим, що тут прості базові операції використовуються. Тут нема постійного піднесення до степеня. Воно є, але лише одне, без якого ну, не уникнути взагалі кажучи. А далі це квадрати і множення, і все. От. Відповідно, складність, якщо у найгіршому випадку, якщо дуже грубо заокруглити, буде о в степені s квадрат операцій, зараз поясню чому, а його ми можемо зверху знов таки обмежити кожне s квадратом логаритму, тобто його бітовою довжиною. І це операції
Множення замовлення. Насправді це дуже груба оцінка. Чому? Тому що вона побудована, виходячи з того, що у вас на кожній ітерації значення R зменшується на одиничку. Тобто ви починали з S, завершуєте значенням 1. Тобто у вас було S ітерацій. І на кожній ітерації оце число M, яке ви знаходили, ну, воно дорівнювало R-1. От. R-1. Ну так. Тобто тут ви виконували S мінус 1 піднесення до степені. Ну, а потім ще якусь кількість операцій, які тут є. От. Там ще якісь коефіцієнти, не так важливо, який. От. Ну, головне, що тут було S ітерації, на кожній ітерації спочатку S мінус 1, потім S мінус 2, S мінус 3, S мінус 4 і так далі. Плюс якась константа кількість D. От. Ну і це все, якщо додати, буде S квадрат. Ну, о великий буде S квадрат. От, а S це де наша помінус 1? Нема нашого помінус 1. Це кількість завершальних нулів у числі P мінус 1. Тобто починаєте з кінця і дивитесь, скільки там нулів. Це максимальна степінь двійки, на яку він ділиться. Так? От, то можна за максимум максимальне значення S взяти просто довжину числа P. Тому просто фігачимо це оціночне значення. От. Насправді, якщо ви будете P обирати випадково, ну, в половині буде S дорівнювати одиниці. В чвертій S буде дорівнювати двійці, у восьмій частині S буде дорівнювати трійці, бо воно там, ну, якось більш-менш рівномірно розподілено. От. Тому алгоритм, насправді, для випадково обраних значень P працює гарно, тому що там S не дуже велике. Тобто там цей цикл буде виконуватись, ну, там 9 разів, так? Насправді менше, там 6 разів, скажімо. От. Це приємно. Так, що ще треба сказати? Ми насправді не дуже користувалися тим, що у нас саме простий модуль. Погодьтесь. Всі наші леми, ми виходили з того, що... Ну, окрім першого. Перша користувалася квадратичними лишками, квадратичними нулишками, так? А друга і третя, ну, в довільні циклічні групи, взагалі кажучи, працюють. Із заданим розміром, так? От. Так виявляється, що алгоритм... можна узагальнити. Для моделів P в степені альфа. Для довільних циклічних груп взагалі. І більш того, ми тут віднімали корінь квадратний. А можна його перетворити на алгоритм, який буде будувати корінь катої степені. Ну, єдине уточнення довільного, але фіксованого. Бо якщо не фіксованого, то тут скрипне логарифмування вже виходить. З цим є певні нюанси. Причому ось ці перші два пункти, що ну, ZP в степені альфа, це також циклічна група. От. Він там переноситься чи то не посимильно. Там взагалі майже ніяких змін не відбувається. З коренями катого степеня ну, є нюанси. Не так там все очевидно, от, але можна. От. Тобто вийшов такий ну, доволі потужний інструмент. По-перше, з точки зору обчислень, він суттєво більш ефективний, ніж загальна схема. Якщо, ну, правда, якщо у вас корінь, це модуль виду 8К плюс 1. Бо якщо модуль виду 4К плюс 3, то тоді лише, звісно, робить більше операцій, ніж просто відповідь заданого формули. От. Але, ну, знов таки, операції прості.
От. І кількість операцій в загальному випадку менша, аніж дає нам загальна схема. Тому що менше піднесемо до степеню, і кількість ітерацій, які ви робите, в загальній схемі ви точно робите S ітерації. 2 в степені S мінус 1, 2 в степені S мінус 2, 2 в степені S мінус 3, поки не дійдете до 2 в степені мінус. Тут нам може пощастити. І що нам пощастило зі значенням M? І тут після цього множення порядок W суттєво скоротився, то ви перескокуєте через одразу декілька кроків все ближче до вашого порядку, який дорівнює W. Так, ну тут, мабуть, ми також зробимо ще одну паузу.